Говоримо сьогодні про ініціативи та різні проекти Оболонського району. Говоримо сьогодні про діяльність громадської організації «Перспектива Оболонь» в проєкті «Третій сектор» на Київ-ФМ. Звати мене Ярослав Федоренко. І сьогодні поговоримо з головою громадської організації «Перспектива Оболонь» Володимиром Старовойтом. Пане Володимире, вітаю вас. Доброго дня. І насамперед нагадаю нашим слухачам та глядачам, що ми вже говорили про вашу організацію, але насправді я розумію, що організація, які вже 20 років, більше 20 років. 22. На... 2002 році була заснована. Так, вже більше за 20 років. Все ж таки, у вас було дуже багато проєктів, і ви, як ми от якраз щойно буквально поговорили, що Оболонь – це як окрема така частина Києва, де ви практично самостійно існує Оболонь. Розкажіть, от якщо коротко, взагалі про історію вашої організації. Ну, по-перше, організація була створена у 2002 році. На даний час в організації 500 волонтерів. Знаходиться близько 500 волонтерів, які співпрацюють з нашою організацією. Це жителі Оболоні, крім того, ми охоплюємо десь близько 16 тисяч чоловік, які є нашими спільниками в цьому питанні, в питанні розвитку Оболоні самого міста. Організація була створена як соціальний проект спочатку. Для чого? Тому що тоді починала ситуація створення ОСББ, кандемінімум, створення, перекомплектація, переформування кооперативів. Тобто необхідно було вирішити багато комунальних питань. І в нас один принцип це був «робимо все разом». Тобто ми долучали жителів будинку, наприклад, не робили так, як робили багато людей, давайте ми завеземо там матеріали, зробимо ремонт і все буде гарно. Ми розуміли, що пройде час, якщо люди не об'єднаються, вони навіть знають свого сусіда, вони повинні були пізнати друг друга. Ми привозили матеріали, спільно з ними робили. Це вони робили разом з нами, вони приєднувалися. Це організація розросталася. Спочатку один будиночок був, потім інший будиночок, потім інший який будиночок. Крім того, перше ОСББ це було зроблено на Оболоні ще в ці роки. Потім з'явилося ще, потім з'явилися кандемініуми. Тобто Оболонь сформувалася таким чином, що в Києві, мабуть, найбільше кандемініум, ОСББ. І це говорить у чому? Що жителі більш підходять професійно до питання свого будинку. Свого будинку, свого мікрорайону, свого району, всього міста. А наскільки, на вашу думку, взагалі ОСББ, взагалі існування ОСББ краще? От чому? Ні, я не буду казати, що воно краще. Це є плюси і мінуси все одно? Є багато дуже мінусів. Коли вони починали створюватися, була закладена часткове фінансування ОСББ. Зараз цього часткового фінансування немає. І, по-перше, це раз. А друге, люди повинні розуміти, що при об'єднанні вони повинні поважати один одного, сплачувати, вирішувати загальні питання. І вибрати ту людину в ОСББ, яка дійсно буде піклуватися про цей будинок, буде піклуватися про сусідів. Тому і це питання дуже важливе в цьому випадку, що не будуть красти гроші, як кажуть, знаєте. Це є питання, і ми теж долучаємося до вирішення таких питань, тим більше, що це не в кожному районі можна зробити, не в кожному будинку. Може бути поряд дуже багато комунальних будинків, тільки один може з них стати з 10 ОСББ. Це люди, коли їх формують, вони повинні розуміти, що це дуже важлива відповідальність. Повертаючись говорити про організацію «Перспектива Оболонь», хочу запитати, як війна вплинула на організацію, як у вас, чи змінилося, чи не змінилося якось діяльність у вас. Причому таке подвійне запитання, це як із 2014 року, так і з 24 лютого минулого року. Я вже казав, що ми формувалися ще з 2002 року. За цей період долучилось дуже багато людей. Тим більше, що ми постійно спілкувалися з жителями, з ОСББ, з різними громадськими організаціями, зараз спілкуємося. І тому, коли почалась війна, ми просто долучили цих сторонників, які до співпраці. До співпраці допомоги ЗСУ, до співпраці допомоги сусідам. Комунальні питання теж нікуди не ділися. Тим більше, що наші захисники теж мають сім'ї на Оболоні, і вони там захищають, воюють за нашу державу, але сім'ї залишилися тут. І вони ті ж комунальні проблеми, які були, такі залишилися. І ми теж допомагаємо цій ситуації. Воно вирішило питання, те, що у нас є. Є люди, на кого може спиратися в цьому питаннях. Тому нам було трошки легше, мабуть, чим з тим іншим. Крім того, і долучилися до питання допомоги самого ЗСУ. Якщо раніше це можна сказати, що соціальний центр, основна назва, це соціальні питання.
Але враховуючи те, що в нас війна, то головне соціальне питання – це, мабуть, захист нашої держави. На протязі цих всієї війни, 2 років, ми змогли зібрати близько більше 5 мільйонів допомоги ЗСУ. Це і 3-я штурмова бригада, це і Айдар, це і місцеві легіони оборони, це і правий сектор, це також армія дронів. Ми закупаємо дрони, допомагаємо для навчання закупаємо, щоб люди вміли, навчилися працювати на цих дронах і могли наносити шкоди нашим друзям. Кавичках. А збори відбуваються, до речі, лише в межах оболоні, чи ви якось долучаєтеся до інших партнерів, наприклад, або інших киян? Долучаємося. У нас така ж ситуація. Оболон – це ж не окреме місце, хоча ви сказали. От це ж Київ. І не тільки Київ, це і деякі міста, бо що люди, наприклад, переїхали в Київ з інших міст. У них там залишилися батьки, родичі. Звичайно, що ми також спілкуємося з нашими організаціями Київської області, Рівненській, Тернопільській, Львівській областях, де наші десь ми знайомимося, спільно вирішуємо деякі питання до цих областей. Якщо в них є якась допомога і вони намагаються допомогти, то ми долучаємося, якщо можемо допомогти, наприклад, якомусь підрозділу, який, наприклад, сформований в Житомирі, або в Бердичеві, або в Тернополі, або в Шепітовці або десь ще в іншому місці. То, звичайно, ми спільно вирішуємо ті питання. Але це більше питання, якщо долучатися, це більше допомоги ЗСУ, бо що комунальні питання, їх треба вивчати. І ми не так знаємо комунальні питання. Вони, видно, однакові, але мають свою специфіку кожній території. На обороні це своя специфіка. Ну, так. Подолі це своя специфіка. Так, навіть на Подолі виноградарі – це інша специфіка, на Рівноборі – це інша специфіка, інша структура, інші питання виникають. От ви, до речі, згадали ще про переселенців, тимчасово переселених осіб. Я бачу у вас на сторінках, що до вас дуже часто звертаються переселенці, які живуть на Оболоні, переїжджають на Оболонь. Скажіть, які потреби є перед ними, стоїть, за якими вони звертаються до вас? Чому виникає? Давайте так поговоримо. По-перше, коли людина їде з нажитого місця, от вона жила десь у комусь місці, у неї були друзі, вони ходили до школи, до дитячого садочка, або навчалася, або працювала. І вона приїжджає в інше місце. Це, по-перше, це психологічна адаптація цієї людини у цьому новому місці. Якщо в неї є друзі, це дуже добре. А у багатьох і немає друзів, або він вже десь в армії служить, або його вже нема, або, може, не знаходить контакту з цією людиною. Це більше вони звертаються або допомогти десь на роботу, або навіть психологічно просто поспілкуватися. А у нас, враховуючи те, що на Оболоні у нас, дивіться, 968 будинків, і у нас десь зараз приблизно біля 500 волонтерів, які проживають більше в Оболоні, вони проживають поряд. Тобто ці люди починають спілкуватися з ними як з сусідами, з добрими сусідами. Так, вони ж привчилися мати поряд доброго сусіда, бо що на протязі десятиліть вони спілкуються. Це як маленьке село вже. Вони ж будинок так, як місце, сусіди не знають, хто в мене на сусід поряд квартири, а вони вже знають, хто на першому поверсі, вже хто в сусідньому під'їзді. Тобто це він як вливається до додаткової маленької сім'ї. Ну, якщо він добра і нормальна людина, то тоді знаходить собі якесь місце в цьому будинку, на цій території в місті Києві. А от уточнення, до речі, тимчасово внутрішньопереміщені особи, які приїжджають на Оболонь, наскільки це стає проблемою знати один одного, це сусідство, як ви зараз розповідаєте? Ну, це швидко адаптація? Дуже, це багато залежить від самої людини ще. Пробачте, яка людина приїхала, наскільки він комунікабельний, контактна людина, наскільки він сприймає ті проблеми, які в цьому будинку або в цьому маленькому мікрорайоні. Якщо він сприймає, тоді він легше, йому починають допомагати. Не всім, звичайно, що і не всі хочуть допомагати, але частково він якийсь часто, за який час він адаптується на цій території. Тим більше, що у нас волонтери, вони не тільки ж, якщо ця людина потребує якусь допомогу, вони заходять, ми з ними зустрічаються, у нас на кожному мікрорайоні, це так називаємо, один з мікрорайонів на Оболоні, тобто в кожному мікрорайоні є головний на цьому, під ними ще якісь волонтери, які проживають, які добровільно починають допомагати, це нам дає можливість і допомагати сім'ям
наших воїнів ЗСУ, які воюють за Україну, ті, хто загинули, теж ми допомагаємо там різними підприємствами. На даний час ми провели таку ініціативу. Це поздоровлення дітей, тих людей, які воюють зараз за нашу Україну, з подарунками від Святого Миколая, від соціального центру, від жителів Оболоні, щоб діти теж отримали, бо хоча, може, батьки зараз інакше, а може, немає такої можливості, навіть якийсь зробити подарунок, то ми робимо подарунок. Якийсь такий, щоб їм це вони запам'ятали. Крім того, зараз ми приїхали, провели акцію. У нас на Оболоні була є родина Олексій і Андріїв Бевзюків. Вони, два брати, вони загинули. І ось сьогодні ми дітям вручили новорічні подарунки у нас в офісі. Тобто це завдяки соціальному центру і нашим волонтерам. Ну, це такий маленький приклад. Якщо, наприклад, є ще такий приклад, на ці ж волонтери, якщо у них проживає якась людина, яка потребує якоїсь допомоги, вони звертаються до свого куратора, він звертається до нас. Ми швиденько це робимо. Це не така ситуація, що треба розписувати на неділю, це на протязі одного дня. Все це робиться. Ми збираємо можливість, кошти або збираємо якісь ще інші, вирішуємо питання і допомагаємо. У нас є така людина, я запам'ятав, бабуся старенька, десь 82 роки, у неї є донька і син. Оба воюють. Донька – лікар, герой України. Ну, дуже така скромна людина, сусіди кажуть, а в неї там повибало під час бомбардувань вікна. Ну, що за склити? У нас не хоче звертатися до комунальників, каже, це буде довго, буде черга, буде щось знаходити. Тобто до нас ми завдяки сусідам швиденько поставили і нові вікна, наприклад. Це ситуація співпраці людей, які проживають в під'їзді, з тими, хто потребує цю допомогу. Ну, так, радше, може, трошки. Я якраз нашим слухачам та глядачам нагадаю, що в студії «Третього сектору» сьогодні Володимир Старовойт, голова громадської організації «Перспектива Оболонь». І, звісно ж, хочу розпитати вас окремо про от таку от процес допомоги, сусідської допомоги. От як це відбувається, як ви щойно описали на прикладі. Тобто до вас, я так розумію, навіть не сама жінка звернулася, мабуть, її сусіди звернулися, так, що найчастіше буває, тому що, знаючи наших скромних людей, які будуть до останнього мовчати практично, але сусіди, які це все помітили, вони звернулися до вас за допомогою. Ви знайшли способи, засоби людей поставити ці вікна. Як цей процес відбувається? І взагалі, чи можливо там у вас там, якщо в день ну, сотні людей звернеться, чи буде можливість допомогти всім? Дивіться, якщо є ж різні проблеми, наприклад, вікна або подарунки, хоча от зараз у нас багато хто воює, на Оболоні це близько 20 тисяч. Якусь частину ми зможемо прийти до сім'ї, там, або вони зараз тут знаходяться, або десь в іншому місці. Але й виникають проблеми більш глобальні. Ну, наприклад, ті, які ми не зможемо, саме це прив'язане до адміністрації, це прив'язане до комунальних якихось проблем або питань, або підприємства. Тоді робиться ініціативна група з жителів. Вважаючи, що ми вже дуже великий час співпрацюємо з Оболонською адміністрацією, з міською адміністрацією, робиться робоча група, яка вирішує питання. Ми збираємо жителі, збираються представники громадської організації. Ти кажеш, що організація не маленька, вже має окремий вплив, може зробити, якщо треба, і петицію. А уточнення, не маленька організація. Скільки вас вже в організації? Можна сказати, що весь район? Так, весь район. Ну, в даний час воно охоплює весь Оболонський район, на частину Подолу. В даний час залучено, було до війни 24 тисячі прихильників, зараз десь 16,5, в зв'язку з тим, що частина виїхала, частина знаходиться на війні. Частина десь сама десь втратили, ми знаємо, ну, це маленька частина, яка втратила, яка або переїхала, або зараз на даний час знаходиться на Оболоні або в місті Києві. Тобто це і на... Крім того, структуризована ще на 13 мікрорайонах, які 13 мікрорайонів, 11 мікрорайонів, але 13 мікроштабів, так називаємо, тобто представництв на кожній території, яка знаходиться на Оболоні. Це є куратори, які відпрацьовують уже побудинково, умовно побудинково, це приблизно ще 500 чоловік. А це залучені. Люди, ну ти ж бояшка, що 22 роки. Люди деякі вже, коли починали з нами працювати, їм було 20-30, ну це близько 30 років, то зараз їм вже 52-55. Ну і з'явилися нові покоління. Знову, то есть, десь хтось долучився, хтось відійшов, це звичайна ситуація, хтось переїхав, кому вже стало нецікаво, або ще якась проблематика виникла в сім'ї, або
у нього особисто або в неї. Ну так. І окремо хочу розпитати про ініціативу допомоги родинам наших захисників. Знаю, що. Так. Я хоча перепрошую, я не доповів якось ситуацію. А, так, до попереднього запитання. Так, до попереднього. Тому, коли збирається, коли ти збирається комітет, так називаємо, або я, до яку долучена адміністрація, долучені жителі, ми відпрацюємо ситуацію. Якщо вона дуже важка, і це навіть не в компетенції окремо районної адміністрації або в компетенції тих служб, які були долучені. Я це ж приведу приклад, коли виникло питання, яке могли тільки відповісти депутати Київської міської ради. Це для жителів ОСББ, для жителів кооперативів, кондомініум. Це було дуже велике питання. Це коли в платіжках писали оплата за землю. І оплата за землю, наприклад, є оцінка землі там. 300 тисяч – це 1% повинно було спасти. Це дуже така, не це щомісячна, це зрікова. Ну, сума за місяць набігала у платіжах дуже велика. Для ОСББ або для кого краще викинути ці, ну, втратити, не втрачати ці гроші, можна було ремонтувати ліфти або там зробити якусь іще, ну, ту справу, яка потрібна для цього будинку. І ми добилися того, що спілки заблокували це питання, а потім було ще питання, що зараз на даний час це сплачується 0,001%. Це вже та сума, яка, ну, зовсім маленька, зрівнююсь з тим, яка могла бути. Ну, тобто це зібралося. От ситуація, я вам привів приклад, як працюється громадська ініціатива. Ну, я от вас слухаю, розумію, що іншим районам не вистачає такої ж організації. В інших, я як житель Дніпровського району, можу сказати, що якраз нам так само от не вистачає такої діяльності, як ви зараз робите. І переходячи вже все ж таки до наступного запитання про ініціативу допомоги родинам наших захисників, ви вже трохи от в нашій розмові вже трохи згадали про певну допомогу це і дітям. Взагалі, хочу запитати, які запити взагалі виникають від родин захисників, наскільки вони спрямовані, наприклад, допомозі самим захисникам, чи є необхідність якоїсь допомоги саме родинам, які залишилися тут? Ну, є запити, які родичі прохають там додаткової допомоги якоїсь для своїх родичів, які зараз захищають Україну. Звичайно, ми до неї включаємо. Це як не такі великі кошти, але ну, і не маленькі, але це ми намагаємося підтримати, зібрати ці кошти і допомогти окремій людині, умовно, яка проживає на Оболоні. Також, звичайно, мабуть, основне це питання все-таки комунальні повертаються, бо що люди хочуть нормально жити, бо що, ну, або намагатися нормально жити, тим більше, що їхні родичі зараз захищають. І захищають вони своїх родичів, бо Україна – це не територія, це люди, які проживають на Україні, захищають свої сім'ї, тому вони воюють і воюють за те, щоб вони гарно жили або намагалися якось гарно жити. Тобто, якщо ми хочемо допомогти їм, щоб коли повернуться їхні захисники додому, ми могли їм чесно дивитися в очі. Ну, так. Більше дуже багато цих питань зараз виникає все-таки, це комунальних питань все-таки. Це от, до речі, наскільки я розумію, це програма «Наш дім», якою ви да, опікуєтеся. Так, крім того, що ми за цю співпрацю між громадськістю і владою отримали топ-100. От зовсім недавно. Це як найкращий проєкт, зв'язаний з цим питанням, з питанням співпраці між громадською організацією нашою, соціальний центр перспективи, і адміністративним, ну, так, ресурсом. Тобто ми знайшли той механізм, який дав можливість вирішувати питання жителів, які проживають у нас на Оболоні. Про саму програму «Наш дім», якщо можна, розкажіть детальніше для наших слухачів та глядачів, взагалі в чому полягає, ну, простими словами, я так розумію, це ви допомагаєте з комунальними платежами? Це одне із комунальних платежів. Це більше зв'язано як з будинком. От будинок. Є будинок. У нього є своя проблематика. Наприклад, там маленька, навіть почнемо з маленької. Кусту хоче, щоб була консьєрж. Да, треба її збудувати. Ще є дозвільні документи, але треба якось збудувати. Руки усіх є. Але це у трьох.
А в Подільзі живе так, маленько там 50-40 квартир. Це десь 100 з лишніх людей. Три чоловіка друг друга знає, 50 чоловік тебе не знає. Тобто ми їх об'єднуємо через нашого представника у цьому ж під'їзді, який саме заінтересований в цьому питанні. Спочатку дається будівельні матеріали, наприклад. Відпрацьовується це питання цього консьєрж. Потім може відпрацьовувати питання там, якихось робіт, зв'язаних там, коли остекляють, ну там сходини, може буде там іще якісь з ліфтами. Тобто люди потім об'єднуються, це дає можливість по-перше. Це проблеми, які пов'язані з будинком. А потім виникає таке питання. Ось вони покрасили собі якісь стіни. Вони покрасили. Хтось вони вже малювати по ним не будуть. Бо що якщо сусіди, або хтось навіть здав квартиру в оренду, то він його знайде, хто це малював. Вони більше відносять до свого будинку, вони зеленюють свою територію. Тобто будинок не треба звертається по таким маленьким питанням там, до управляючої даже компанії. Це дає можливість управляючій компанії відпрацювати більш глобальні питання. Про що ж ліфт полетів, вони ж не зможуть її ремонтувати. Треба міняти двигун або ще щось. Це дає можливість, по-перше, об'єднатися людям. Вони, я вже казав, проживають уже в маленькому селі такому. Вони знають, допомагають. Так, тільки соціум. Соціум. У них маленький соціум, тим більше вони дивляться. Якщо ти навіть щось у під'їзді виникає якась проблема, то вони спільно її можуть вирішувати. Я не знаю, відповів на ваше питання. Це і була програма, щоб об'єднати. А потім об'єднується будинок, потім об'єднується маленький мікрорайон, а потім об'єднується район. Ні, ну тепер логічно просто зрозуміло, чому називається наш дім. Знаєш, це ваш дім. Це, як я кажу, як ми казали, ваша квартира починається з вашого під'їзду. Ти заходиш у під'їзд, це твоя вже квартира. У тебе повинен у під'їзді половичок лежати, плитка лежати, ну, умовно, покрасені стіни, а не обмальовані. Тобто, ну, умовно, наркоманів нема на етажах. Ну, вони це, дадуть, да. Не дадуть, вони самі, не будуть міліцію викликати, вони самі вирішать це питання, куди йому сходити. В підвал заходиш, там не криси бігають, там все чистенько. Вони все зробили самі. Десь долучали, звичайно, і комунальних підприємств, і ще якісь, але завдяки тим, що вони вже можуть колективно звернутися. Якщо вони сам будинок, то можеш звернутися, об'єднавшися, весь мікрорайон. Це 10 будинків, а 10 будинків – це декілька тисяч чоловік, це вже може писати петицію. І вимагати комплексно. Таке ж питання було комплексно там ремонти котельних, які великі, це 5-7 будинків. І ремонтували. І з Київенерго ремонтували, кабірі перекладали, закапували свої ями, і асфальт асфальтували біля будинків, дитячі майданчики будували, спортивні майданчики будували. Знаходились, десь допомагали ми, десь держава знаходила можливість, і люди починають, десь озеленення робили. Тобто це справжні житлові такі проблеми, які, на жаль, от з власного досвіду скажу, що немає людини або організації, яка може всіх об'єднати для того, щоб вирішити ці проблеми. Тобто ми там під'їздом могли, там скинулися на фарбу, пофарбували собі стіни, і на цьому трохи, скоріш всього, закінчилося, тому що, наприклад, не всі сусіди хочуть це робити взагалі, деякі проти цього. Залишається вже мало часу на завершення про інші питання Оболонського району, взагалі, чи виникають іще проблеми у вас в районі, які ви вже плануєте якось вирішувати? Ну, можливо, якщо не було ще певних проєктів за ці 21 рік? Дайте, проблем, мабуть, у кожному районі дуже достатньо. Оце саме кажете, в будинку проблем достатньо. На Оболоні теж свої проблеми достатньо, але це, якщо можна, це вже буде інше питання, це більше політичне. Я так скажу одним словом, це питання самоврядування. А в чому воно полягає? А полягаю в тому ж самому, що є будинок, наш дім і наш Київ, для того, щоб треба удосконалювати питання. Ну, я думаю, що це вже більше політичне питання, чим... А якщо не вирішити це вже питання, ну, мабуть, іншої або програми, або іншої ракурсу програми. Бо зараз це питання треба вирішити не на рівні десь, мабуть, держави, або на рівні міста Києва. Тоді, можливо, воно зменшить кількість тих проблем, які зараз вони одні через... 2 місяці, через 3, через 5 будуть зовсім інші. Є питання, які можуть дати можливість депутатам Верховної Ради, депутатам Київради займатися більш глобальними питаннями і дати можливість громадськості займатися, допомагати займатися такими невеличкими питаннями, які теж глобальні для кожного окремого будинку, до кожного окремого мікрорайону. Ну так, це питання, я думаю, воно залишається відкритим і Воно буде відкритим, мабуть, воно якось буде відпрацьовано, тому що
треба буде в Україну відновлювати, потребує багато кваліфікованих спеціалістів, і вони будуть на тіні золота, як кажуть, щоб правильно вміти працювати, відпрацьовувати все це теж. Треба буде долучати громадськість. Так, і це ми очікуємо, я сподіваюся, найближчим же часом все ж таки буде перемога і буде відновлення, воно буде нелегким, але воно буде. Дякую вам. Нагадаю, в студії говорив з головою громадської організації «Перспектива Оболонь» Володимиром Старовойтом. Це був проєкт «Третій сектор». Мене звати Ярослав Федоренко. Залишайтесь на Київ ФМ.